1 жовтня стартував новий виток програми «Громадський бюджет», тож від учора автори можуть подавати свої проекти. З цієї нагоди для всіх бажаючих у мерії відбулись загальні збори. Громадським бюджетом ми змінюємо Кременчук, ми змінюємо ставлення людей до тих процесів, які відбуваються. Тобто безпосередньо людина може голосувати, брати участь в голосуванні і ці зміни своїми руками творити. І, звичайно, це інструмент до побудови Кременчука майбутнього, міста, яке ми всі хочемо бачити. Чи то з дитячими майданчиками, чи то з скверами, чи то з освітленням, чи то з дорогами. Але в ідеалі з усім цим разом взятим і гармонійно розподіленим по території. Програма «Громадський бюджет» успішно працює у Кременчуці вже 3-й рік. За цей час куратори переглянули основні положення конкурсу і внесли суттєві корективи. По-перше, це стосується фінансування. Виділяється 6 мільйонів гривень. Вони розподіляються наступним чином. Є зараз проєкти великі. Це проєкт, на який виділяється 1 мільйон гривень і буде один переможець. Це великий проєкт, загальноміський такий, за який будуть голосувати всі мешканці Кременчука. Далі це малі проєкти, це 4 мільйони гривень, буде рівномірно розподілено між 11 секторів, як і минулого року. Ще 1 мільйон виділяється на проєкти у дитячих садках та школах. Тут буде 4 переможці. Також змінився граничний вік учасників. Відтепер автором проєкту можуть бути кременчужани від 14 років. Подавати свої ідеї можна до міськвиконкому рецепція або кабінет 217, це сектор підтримки партисипативних практик, або до ЦНАПів міста Кременчука, це центральний офіс Гагаріна 14 та ЦНАПи в Крюкові та на Молодіжному. Подавати проєкти можна електронно через сайт портал громадського бюджету Кремінь.pb.org.ua, та також потрібно принести друковану версію до міськвиконкому або ЦНАПу. Останній день подачі проєктів – 30 жовтня. На етапі голосування також є нововведення, про які ми розповімо згодом. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.